Всім привіт! В ефірі Афіша – програма, яка виходить для вас щотижня, аби ви були в курсі усіх культурних подій. Хочу розпочати випуск із крутої новини. Якщо ти працюєш у креативній індустрії та прагнеш розвитку, бажаєш накачати м'язи проєктного менеджменту, тоді ця інформація точно для тебе. Приєднуйся до проєкту «Креативна молодь змінить Україну 2.0». На тебе чекає 8 тижнів онлайн-лекцій на тематику близьку для креативних та культурних індустрій та бізнесу. Формат навчання онлайн. Двічі на тиждень, 2 години з 19 до 21.00. 0 у робочі дні. Програма підійде для тебе, якщо тобі від 18 до 35 років, і ти – організатор фестивалів та заходів, менеджер креативних просторів, креативний підприємець, інноватор, митець, культурний менеджер або ж куратор заходів. На лекціях ти дізнаєшся більше про проєктний менеджмент, дизайн мислення, комунікаційну стратегію, пошук партнерів і мережування. У результаті ти розробиш проєкт у сфері культурних та креативних індустрій, застосовуючи всі набуті навички. Тож вперед до втілення всіх задумів та планів. Проект стартує з липня по вересень. Реєструйся! Літо – пора, коли час носити шорти, дивитися шорти та слухати про них. Переконатися у цьому зможемо уже найближчого вівторка. Як? Розповім вам просто зараз. 14 липня і далі щотижня арт-директорка Віз Арт Ольга Райтнер вестиме бесіди з режисерами та режисерками українського кіно у прямому ефірі та в шортах. Вони розмовлятимуть про кінематограф та життя. Де митці шукають підтримку у важкі часи? Звідки у кожного з них береться наснага творити? Що надихає, а що змушує опускати руки? Про перші фільми і про перші виклики сьогодення, як у творчості, так і у житті. Але вже по квартирі ходжу. Я прийшов в кіно, бо я завжди любив історії. Завжди любив розповідати історії, і, напевно, кіно дозволяє це робити найкраще. Я такий, вважаю себе дилетантом, аматором, але коли доходить діло до зйомок, всі починають грати твій сценарій, слухатись тебе. Напевно, що всі вважають мене режисером, мені до сих пір це дивно. Ну, я ніколи не гнався за якоюсь темою, за актуальними темами, наприклад, якщо... Цікаві онлайн-події продовжуються. Місяць авторських читань триватиме до 31 липня. Щовечора о 20.00 та о 21.30 можна буде послухати улюблених авторів, познайомитись з новими, прочитати улюблені твори та надихнутися поезією. Уся детальна інформація на сторінці «Місяць авторських читань» у Фейсбуці. Всі ми скучили за стендапами від наших тернопільських гумористів. Нарешті ми зустрінемося з ними та посміємося від душі. Продовж 4 місяців карантину наші тернопільські коміки накопичили багаж жартів. Тож приходьте за своїми антитілами від депресії 19 липня о 19.00. Вхід тільки для повнолітніх. Місце проведення повідомлять організатори тільки після реєстрації, тож поспішай. А якщо ти також хочеш поділитися смішною історією, то заповнюй анкету та не прогав можливість виграти 1000 гривень за найкращий виступ. Тернополяни, не пропустіть можливості взяти участь у відеоконкурсі «Спортивне літо». Покажіть усім, наскільки ви полюбляєте спорт. Знімайте класні та креативні ролики та отримуйте призи. Вік учасників не обмежений. Відео можуть бути як на свіжому повітрі, спортзалах, так і вдома. Усі роботи мають бути авторськими. Допускається до конкурсу один відеоролик одного автора. Конкурс триватиме до кінця літа 2020 року.
Відеоролики слід надсилати на електронну скриньку, яку я залишаю ось тут. Або відправляти в повідомлення на сторінку Тернопільського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Підтримуйте, поширюйте та долучайтеся! Друзі, відтепер кінотеатрів у Тернополі більше, ніж у будь-якому місті. Можна насолодитися переглядом фільмів на набережні Тернопільського ставу, де працює літній вечірній кінотеатр «Просто неба». Це перший кінотеатр під відкритим небом у Тернополі. Перегляд фільмів безкоштовний. Усі бажаючі можуть приходити із власними ковдрами та сідати просто на траві. Фільми транслюють на великому екрані. Розпочинається перегляд фільмів о 21:30. Відмінитися кіносеанс може лише, якщо падатиме дощ. На перегляд можна приносити із собою їжу та напої. Можливий кальян під час фільму. Такого ви не знайдете у жодному кінотеатрі. Бронювати пуфи організатори раді заздалегідь. Кількість місць обмежена. Приємного вам перегляду! Також можна відвідати автокінотеатр «Мувіленд» для тих, хто цінує комфорт та атмосферу. Такого ще не було. Переглянути улюблені комедії, драми та мелодрами можна, не виходячи зі свого авто. Звук транслюватиметься на радіохвилі, тому організатори просять перевірити справність радіоприймача. Вся детальна інформація, а також розклад сеансів на сторінці «Мувіленд» в Інстаграмі. Або ж, друзі, можна нарешті відвідати модернізований палац кіно. В оновленому палаці кіно відбулися перші покази фільмів. Нове сучасне обладнання, зображення, звук, фудзона – там є усе для комфортного перегляду стрічок. Команда впевнена, що це буде одне із улюблених місць відпочинку тернополян. Сеанси кінопоказів можна подивитися на офіційній сторінці «Кінопалац Злата Тернопіль» у Фейсбуці. Цього тижня планують такі покази, як мультфільм у 3D «Уперед», мультфільм «Шаблезуб», пригодницький фільм «Бланшот». Ми з вами здійснили найбільший ривок людства в історії. Технологія, яка тече в його жилах, посилює його міць. Реакцію, навіть здатність до зцілення. Він не такий, як усі інші. І ми повністю його контролюємо. Виконую навіювання спогадів. Наступне завдання. 3, 2, 1. Ініціювати процес. Що сталося? Чому я тут? Ти дограв. Та детектив «Віваріум». Ну ось, ми на місці. Вітаємо в Яндер, прекрасному житловому комплексі, в якому є все, що потрібно і все, що заважаєте. Номер 9. Номер 9 – це не просто ваш перший будинок. Це будинок назавжди. Синій для хлопчика. У вас є діти? Ні. Це не зовсім те, що ми шукаємо. Цей чувак був такий дивний. Ага. Завжди ні. Ні-ні, це не та дорога. Саме та. Ми так сюди приїхали. Знову 9-й номер? Ми що, проїхали по колу? Але як ми... Давай я поведу, бо здається, цього не може бути. Ми не можемо повертати знову і знову. Ми вже тут їхали, Томе. О, Господи. Що відбувається? Може, вони нас відпустять? А якщо вони не прийдуть? Це всі новини цього тижня. З вами була Марія Бурдяк. Аби провести час з користю, підписуйтесь на наш YouTube-канал, Instagram та Facebook. Бережіть себе. До наступного тижня. Па-па!